Очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита сьогодні представив нового голову Берегівської районної державної адміністрації. Сьогодні я представляю вам Матія Віталія Омеляновича, який відповідно до розпорядження президента України призначений на посаду голови Берегівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Фактично в розпорядженні написано, що районної державної адміністрації, але вона у нас є військова. Тому дуже важливо сьогодні, щоб у нас на території Закарпаття була велика єдність, щоб ми підтримували один одного, забули якісь незрозумілі чвари там, чи якісь були раніше непорозуміння. Для Берегівського району сьогодні це важливо, тому що тут проживає велика кількість представників різних національностей, в тому числі і угорців. І ми бачимо, що сьогодні ворог не зміг реалізувати жодного сценарію на території Закарпаття. Віталій Матій – досвідчений керівник, який пройшов усі рівні держслужби. Тривалий час працював заступником голови РДА. Ефективно організовував роботу за напрямками, зазначив Віктор Микита. Насамперед хочу подякувати, Віктор Федорович, вам, президенту України, за довіру. Я так розумію, що це в значній мірі аванс. Я чудово усвідомлюю ту відповідальність, яка лягає на мої плечі. Багатьох, абсолютно більшість з вас я знаю давно. У нас налагоджена плідна співпраця, взаємодія. Дякую вам за вашу роботу. Запевняю, що я особисто і переконаний, що кожен з вас докладе максимум зусиль у реалізації тих завдань, які випали на наші плечі під час воєнного стану. Трудовий шлях Віталій Омелянович розпочав менеджером на приватному підприємстві. В липні 2002 року прийнятий в Берегівську райдержадміністрацію. В 2014-му призначений першим заступником голови Берегівської районної державної адміністрації. 20 травня 2022 року розпорядженням президента України призначений головою Берегівської районної державної адміністрації. А сьогодні був офіційно представлений.